У Луцьку на проспекті Соборності демонтували рекламні щити. Це планове очищення проспекту від застарілих конструкцій, у яких закінчився термін дії дозвільних документів, розповів Суспільному директор комунального підприємства «Луцькреклама» Олександр Ковальський. Я не можу сказати, скільки саме сьогодні буде демонтовано. Можу вас запевнити, що демонтажі такі триватимуть. Час прийшов просто позбутися трошки тої застарілої реклами. Років 10-15 назад вона була актуальна. На даний момент, ну подивіться на цей обідраний білборд. Проспект Соборності – це частина Луцька, де встановлена найбільша кількість рекламних щитів, каже Олександр Ковальський. З його слів, на момент початку демонтажів тут було 120 бордів. Скільки вже знесено, каже, не рахували, але рішення про демонтаж приймають кожного засідання виконавчого комітету. В майбутньому планується затвердити таку схему. Департамент архітектури і містобудівництва та реклами розробляє. І відповідно до цієї схеми вже буде системно встановлена реклама. Але це не буде відбуватись масово. Мешканці проспекту Соборності, з якими ми поспілкувалися, на очищення від реклами реагують так. Гарніше стало, тому що якщо і реклами вони такі подерті, то їхати і дивитися на них просто неприємно. Особисто мені вони не заважають. Інколи якусь інформацію з них черпаю. Частіше стало, я думаю, що водії не так увагу звертають, не відволікаються від дороги. Торік від розміщення реклами на вулицях Луцька міський бюджет отримав орієнтовно 13 мільйонів гривень, сказав директор «Луцькреклами» Олександр Ковальський. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.